святая Твоя слава, як пилина лине. Кобзарі, які мали харківську школу, їх всі НКВДсти зібрали на черговий з'їзд археологічний, і, власне, там всіх їх і стратили. Павлу Куліну 26 років, з них він 5 – викладач музики у Пасічнянській музичній школі і рік як священник Православної церкви України у церкві введення в храм Пресвятої Богородиці. Країно, лише в милосерді. Іноді священниками стають і в 19 років, а іноді стають і в 35, в 40. Все залежить від, знову ж таки, від поклику. Бажання стати священником Павло мав і раніше, розповідає його батько, протоієрей Михайло, який також служить у сусідньому селі. Він, бачите, в нас виховувався в дусі дійсно православної церкви. Це є наша відновлена митрополія, відновлена церква. Тобто це є те от невід'ємне наше, українське. На це рішення остаточно вплинула парафіяльна громада, каже батько, яка з УПЦ Московського патріархату перейшла в Православну церкву України. Сталося це під час повномасштабної російсько-української війни, розповідає староста Пасічнянського старостинського округу Анатолій Базилюк. Як почалась наша війна з кацапами, ну от і зразу стало питання, потреба, щоб переводити українську, щоб була наша українська церква. Просили того батюшку, той не захотів. Павло Кулін розповідає, пішов навмисне навчатися, щоб стати тут духівником. До цього мав навики, допомагав у богослужінні батькові, проходив курс молодого священника. Далі йде навчання в семінарії, проте паралельно навчання в семінарії, якщо є дуже гостра потреба в священниках, тоді йде відбір на кандидатів. Його парафія налічує близько 200 людей. Також викладає уроки музики для 14 дітей. Паралельно навчається в Рівненській духовній семінарії, говорить його батько, протоієрей Михайло. Люди задоволені, що він служить. Я так само. Він тут родився, тут виріс, тут підростав, тут закінчив школу. Прихожанка церкви та колишня вчителька Павла Олександра Шиян каже, не здивувалася рішенню її учня. Це доброта в очах і в його вчинках, і емпатія йому була присутня, тому для мене не стало якоюсь такою новиною. Як людина, як священник, він дуже хороший. Головне, що на українській мові він читає все. Ми розуміємо все. У храмі є столик із фотографіями загиблих українських захисників. Тут моляться за воїнів щонеділі, каже священник. Він організував, зокрема, оздоблення стелі церкви. Також прикрасили іконостас. Тут не було зовсім ікон. Був просто пустий каркас. Кожна з цих ікон є пожертвою від кожної певної сім'ї. Ікони друкували на ПВХ-матеріалі. Це вийшло набагато дешевше, аніж винаймати художника, так як парафія не багаточисельна. Фони створювала дружина Марія, яка за освітою графічна дизайнерка. Згідно з життям кожного з святих регіонів, де вони проживали, згенерувати на за допомогою штучного інтелекту фони. Також є одна ікона, яка повністю згенерована нейромережею. Ось, скажімо так, це більше вже осучаснили. Марія допомагає своєму чоловікові та підтримала його вибір. Я підтримала його думку, його бажання через те, що ми завжди з ним разом. Павло Кулін говорить, йому подобається навчати дітей музиці. Але і за його словами, шлях священника – це також шлях вчителя. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.